Український фонд соціальних інвестицій працює в Україні вже понад два десятиліття. Це неприбуткова організація, діяльність якої спрямована на підтримку найменш соціально захищених верств населення, а також ініціатив територіальних громад і громадських організацій. Кривий Ріг понад три роки співпрацює з УФСІ. Напрямки роботи охоплюють освітню та медичну сфери, соціальну підтримку мешканців. Український фонд державний, він створений на виконання міжурядової угоди між урядом Німеччини і урядом України, і всі наші проекти реалізуються за підтримки урядової. І у нас наглядова рада, в яку входить, скажімо, керівники міністерств профільних, це Міністерство територій, і Міністерство інфраструктури, і Міністерство соціальної політики. Тобто ми не просто так забігли і побігли, а ми працюємо сплановано і, скажімо, з стратегічним баченням. У співпраці міста і УФСІ у Кривому Розі останнім часом вже реалізовані два проекти. На житломасиві «Інгулець» відремонтовано гуртожиток для родин переселенців. Виконано термомодернізацію дитсадка номер 255. На завершальному етапі – ремонти в амбулаторіях по вулиці Мухіної та Каткова. Розвиття і підтримка закладів охорони здоров'я зараз є, особливо в період пандемії, таким одним із ключових направлень. Ми цим займаємося в рамках городской программы медицинской, в рамках бюджетов всех уровней. И, конечно, мы работаем с нашими партнерами, в том числе привлекаем грантовые деньги. Это очень большое направление. Я очень благодарен фонду социальных инвестиций. Заканчиваются капитальные ремонты в амбулаториях Долгинцевского района и в амбулатории Ингулецкого района. На етапі проєктування ще два важливих проєкти – це капремонти клініко-діагностичної лабораторії інфекційної лікарні та кардіологічного відділення для хворих на інфаркт міокарда у 9-й міськлікарні. Це у нас, з точки зрення кардіології, мабуть, ведуча лікарня в нашому місті. Ми там працюємо дуже сильно із інститутом серця, з Тодуровим. Туди закуплена там маса серйознішого обладнання, такого как ангиограф и все остальное, там стентирование уже несколько лет, в том числе есть городская программа, там где можно, там где бесплатно стенты ставят. С этого года уже начали ставить кардиостимуляторы, то есть там достаточно серьезная динамика. Но отделение острого инфаркта, если мы это вместе сделаем, это будет серьезный проект, очень серьезный. Крім партнерських проєктів у галузі охорони здоров'я, у місті реалізовуються інші ініціативи. Це капітальні ремонти чотириповерхового корпусу інфекційки та дитячого відділення 8-ї міськлікарні. У планах – утеплення будівлі лікарні номер 5. У 9 медзакладах будуть встановлені системи централізованої подачі кисню. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.